Зимові роботи на обороні розсварили активістів та ремонтників. Підрядники, що латають вулицю, не приймають звинувачення автомайданівців. Мовляв, усе за технологією та відповідно до проектної документації. Аби виправдатися, зібрали журналістів. Разом з тим пред'явили активістам своє невдоволення. Наші кореспонденти були на місці подій і розкажуть про дорожні перипетії. Яскраве втілення того, як у нас бюджетні кошти закопуються в багнюку. Це відео з минулого тижня. Автомайданівці доповідають про власну перевірку дорожнього ремонту на Оборонній. Претензії мають до глибини укладання труб, їх якості та погодних умов, за яких реконструюють зливову каналізацію. Всі ці чинники, мовляв, сприяють відмиванню державних коштів. По проекту повинно було викопати 2 метри в глибину, викопали там 1,30 метра, ми заміряли. Це вже правильно, а гроші ті ж самі, що на 2 метри. У них немає проектної документації, на що вони посилаються. Представники фірми-підрядника відверто обурені. Всі претензії активістів називають вигаданими, а головне – безпідставними. Бо ті посилаються на проектну документацію, але звідки автомайданівці мають її копії, у компанії не знають. І роботи, говорять, розраховані не на 8 мільйонів, а на 1,5. Та навіть ця сума за тендером, мовляв, дотепер видозмінюється. На даний момент немає акта закритих робіт. У нас тут на об'єкті постійно знаходиться технадзор і авторський надзор, який вносить змінення, якщо виникають складності. Претензії щодо глибини укладки автор проєкту теж називає пустими. Труби, говорить, пристосовують під ґрунт місцевості. Саме головне, що уклон від вулиці Оборонної до вулиці Смілянської, він зберіганий. Контруклону немає, уклон зберіганий, і стоки будуть потрапляти, і глибина залягання в даному випадку на продуктивну систему не впливає. Масштабних змін у проєкті поки немає, кажуть у профільному управлінні. Там з обвинуваченнями активістів спершу погоджувалися, але тепер стали на сторону підрядника. Кажуть, вони як замовники нині стежать лише за обсягами та термінами виконання робіт. А за дотриманням технології, мовляв, має слідувати технагляд. Що за витримки всіх технологічних вимог, жодних заперечень щодо укладання асфальту, скажімо, в найближчий тиждень, я як замовник особисто не бачу. За вимогою замовника, нижній шар асфальту мають покласти ще цьогоріч, аби освоїти кошти. Це основний фактор. Чи будуть роботи якісними, покаже зима, бо для належних робіт необхідна суха погода. Повністю ж доробити оборону планують вже весною 2016 року. Доти, сподіваються, конфлікт між компанією-підрядником та автомайданівцями вирішиться. Яна Федоровська, Ігор Неділько, Віка, новини.